Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. І сьогодні у нас в гостях олімпійський чемпіон, наш земляк Олександр Абраменко. І сьогодні говоритимемо про те, як взагалі починалася спортивна кар'єра пана Олександра та що чекає український фрістайл в майбутньому. Вітаю вас, пане Олександре. Дякуємо, що завітали до нас сьогодні. Дякую. І пропоную для розігріву, так скажемо, подивитися на великий відеоматеріал про спогади ваших батьків щодо взагалі ваших перших кроків у спорті. Олександр Абраменко – володар малого кришталевого глобуса з лижної акробатики. Кращий фристайліст України. Вважається фаворитом Хенчхану 2018. Але в дитинстві був звичайним миколаївським хлопчиськом, хоча й доволі самостійним. Он когда дома, он любил там что-то приготовить, даже он говорил: мама, сделай мне там на блинчики, я пожарю. Я все время, ну, маленький еще, говорю: ой, Саша, ты мне тут сейчас грязь разведешь. Он: нет, сделай. Вот он у меня такой упертый, то есть вот он, если что-то решил, то лучше сделать. А ще Олександр був активною і допитливою дитиною, ані хвилини не міг сидіти на місці. Тож батько вирішив віддати сина до спортивного гуртка. Я як сам футболіст, я його все тягнув на футбол. У мене знайомий тут і торпеда в школі, і в Станово, Ніколаївському, це теж зараз. Я відвів к тренеру, к футбольному. Саша довольно так ничего нормально, как, ну, показывал результаты хорошие и все прочее. Он даже тренировался с командой, которая на год его старше была. Але футбол не зацікавив майбутню зірку українського фристайлу. Зовсім скоро хлопець залишив тренування. Мне позвонил тренер, говорит, а где же Саша? Я говорю: как, ходит на тренировки. Говорю: он не ходит уже 2 недели. Ну, я вечером прихожу после службы, начинаю узнавать. Тут мама сразу становится, Саша становится и... Об'ясняють не так, що просто йому це не інтересно. Мудрий татусь із розумінням поставився до рішення сина і запропонував йому відшукати нове заняття до душі. Так у житті малого Сашка з'явився фристайл. Отже, перше запитання. Чому саме фристайл? Тому що дуже подобається екстрім. И, ну, поначалу, когда я только начал им заниматься, первое, что мне понравилось, это именно акробатическая составляющая. Это сальто всевозможные, прыжки на батуте, ну и чувство страха, которое ты преодолеваешь постоянно. Вот это вот нравилось. А я нагадую нашим телеглядачам, ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете зателефонувати за номером нашої студії 47-7472 та задати свої запитання пану Олександру, чи, можливо, привітати його з перемогою з олімпійським золотом. Тож, продовжуємо. Фристайл – екстрим. Екстремальні види спорту, оці акробатичні. Взагалі, як починалося, чи вдавалися вони одразу вам? Тобто, як взагалі було це? Акробатика – це досить складно. Як легко вдавалося? Чи були якісь там травми, можливо, щось не получалось у вас, чи якось там було? Як? Ну, нічого не дається легко ко всьому. Треба стремитися, добиватися. Так же і в спорті, тим більше в сложно-координаційному. Це куча тренувань. По несколько часов в день, 2 рази в день. І на протяжении недели це... Вихідний тільки субота-воскресіння. Тобто 5 тренувань? 5 днів тренувань? Так. Да. Угу. Поначалу, да, так було. А потім? Ну, а потім вже, коли ми вийшли на високий рівень і вже непосередньо прыжки з трампліна пішли, то зараз достатньо тренуватися. От у нас цикл стандартний – це 3 тренувальних дня, вихідний. Потім опять 3 тренувальних дня, вихідний. Це ми так тренуємося на зборах. Угу. Я зрозуміла. Дивіться, взагалі, а коли тільки починали? Тобто ви брали участь у юніорських якихось змаганнях і яких саме? З чого починали свій шлях у спорті? Які змагання були від початку і до, зрозуміло, Олімпіади? Да, у нас проходять постійно, кожен рік, змагання по літній підготовці. Туди входять прыжки на батуті, обща фізична підготовка. Акробатика. Вот. И в свое время я тоже выступал на таких соревнованиях. Они проходили у нас в Николаеве, в нашем «Спартаке», когда еще все было хорошо, и он работал.
Тобто до 2015-го? Конечно. Даже намного раньше. Ага. Після, ну, передостання, перед Олімпійськими іграми ви завоювали малий кришталевий глобус. Де це було, як це було взагалі? Як я розумію, ви були після травми. Як це все відбувалося, як це все проходило? После травмы я как раз на Олимпиаду готовился. Да. А до травмы я выиграл «Хрустальный глобус». Это, если расшифровать, у нас каждый год проходят этапы Кубка мира. Их приблизительно до 6-7 этапов за зимний сезон проходят. Угу. Вот по общему подсчету и награждается спортсмен, который по рейтингу выше всех «Хрустальным глобусом». Вот в 16 году мне удалось выиграть «Хрустальный глобус». А взагалі було важко? Як проходили ці змагання? Конкуренція дуже велика була? Конечно, у нас во фристайле всегда конкуренция большая. Очень много людей на кубках прыгает, до 40 спортсменов. Да. Поэтому очень тяжело выиграть глобус хрустальный, это еще тяжелее, потому что это надо тебе не просто на одних соревнованиях собраться и выиграть, тебе надо хорошо пройти весь сезон, чтобы получить хрустальный глобус, потому что надо прыгать стабильно. А какие результаты, наивысшие результаты вы показывали на этих змаганиях? На этапах Кубка мира? Так, так. Первое место. Перше місце. Да. Там рейтингова система? Даються очки, так. Да. Тобто, допустим, скільки? Пройшов перший етап, ти його виграв, тобі дається 100 очков. І там за третє 80, ой, за второй 80, за третє 50. І отак от всі оцінюються до 30-го місця, вроді. І підводяться ітоги. І в кінці, коли вже всі етапи пройшли, дивиться, хто більше набрав очков, і тому вручають глобус. З 2006 року ви є членом Олімпійської збірної, Української Олімпійської збірної. В 2014-му ви не хотіли їхати на Олімпіаду в Сочі. Там були якісь конфлікти. Да. Що саме за конфлікти? Чому ви відмовились, чому ви вийшли зі збірної в той момент? Ну, если я начну рассказывать все подробности, то у нас просто не хватит эфирного времени. А так, вкратце, то были конфликты с тренером сборной Украины, поэтому не хотелось с таким настроением тренироваться и выступать. Проблема была, причина в вашей коллежанце, також миколаївській спортсменці? И в этом тоже, да, постоянно просто находились. Спортсменов между собой сталкивали, конфликтовали, ну, конфликтовать спортсмены начинали, всех настраивали друг против друга. То есть это не спортивный был коллектив, а непонятно что. И с такой атмосферой в команде невозможно было показывать высокие результаты. Але все ж таки ви поїхали на цю Олімпіаду. Чому змінили думку? Ну, потому что собрали в министерстве всех нас, спортсменов, тренеров, обсудили этот острый вопрос и сказали, что мы не можем решить его прямо сейчас, потому что мы поставили вопрос ребром остро, либо мы, спортсмены, либо этот тренер. Ну, сказали, что мы сразу не можем решить этот вопрос, мы его решим уже после Олимпиады. Вы езжайте на Олимпиаду, выступите, после Олимпиады мы решим этот вопрос. Ну, так вот мы и поехали. Ну, и тем более отказываться от Олимпиады, к которой ты готовишься 4 года, это тяжело. Это просто получается, что твои 4 года потрачены впустую. Все ж таки вирішили питання після Олимпиады? Да, с тренером? Да, решили, ее убрали. Угу. Ну, ненадолго. Тобто вона повернулася? Да. На останній Олімпіаді в Пхьончхані вона була? Да, только уже сделали так, что просто она не вмешивалась в нашу подготовку, поэтому мы как бы с тренером Аблаевым, с тренером Максимом Нескоромным, вот мы оградились от этого всего, и вот такой вот маленькой командой готовились к тому, чему должны были готовиться, никто нам не мешал, нас поддерживали, кто должен был поддерживать, помогали, поэтому
Вот такой результат и получили. Щодо підтримки і якраз щодо Олімпійських ігор, напередодні, від початку, точніше, Олімпійських ігор в Пхьончхані, в нас, ми так, нашим каналом організували таке невелику фан-зону, туди запрошували журналістів, вашого тата, тож я пропоную вам і нашим телеглядачам подивитися матеріал з відбіркових якраз змагань цього сезону цієї Олімпіади, прошу. Ще за годину до початку кваліфікації у фан-зоні почали збиратися люди. Це ті, хто любить спорт та вболіває за своє місто. Серед присутніх і Вадим Кучмій, чоловік є спортивним журналістом та не міг оминути таку подію. Це важливо для Ніколаєва, що в нас такі герої є, і ми вчимося їх чтити, ми вчимося їх любити, боліти за них. От пускай навіть в такій імпровізованій зоні, нашій фановській, але... Мы хотим это тепло, это свои эмоции передать где-то через эти тысячи километров. Прийшов повболівати за миколаївського фристайліста і Анатолій Білоножко. Чоловік працював фотокореспондентом на зимових олімпіадах і у Ванкувері, і у Сочі. Сьогодні спостерігає за перебігом змагань з телевізору. Молодець, все. Да, вторая. Все, Саша молодець. Переживали за Олександра. Він після першої кваліфікації показав лише дев'ятий результат, який не давав права вийти напряму в фінал. Але в другому фіналі він виконав досить непоганий стрибок на тому ж рівні і вийшов в фінал з четвертим результатом. Відтак Олександр Абраменко пробився у фінал Олімпійських ігор 2018 в лижній акробатиці. Також потрапив у топ-12 найсильніших після другої кваліфікації. Це єдиний представник Миколаївщини на Олімпійських зимових іграх. І сподіваємося, що він все-таки вдало виступить. Ну, навіть якщо найгірші на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент показники, це буде 12-те місце, це при самих поганих розкладах. Але все-таки ми надіємося, що він принесе медаль для нашої держави, для нашої Миколаївщини. Тож з цього почались ваші Олімпійські ігри для вас саме і завершилися все ж таки золотом, єдиним золотом для України. А взагалі, як відбувалися ось стосунки між спортсменами з різних держав? Ви спілкувалися якось там, десь там знаходилися поруч там, чи як воно відбувалося? Звісно, на Олімпіаді всі спортсмени, ну і тренера, звісно ж, і вся делегація живуть в одному місці. Це називається Олімпійське село. Тобто там багато кількість країн. Все общаются между собой, все, ну, то есть никаких проблем не возникает, все дружелюбные, ну, то есть это такая вот атмосфера праздничная там, поэтому конфликтов никаких там быть просто не может в принципе. Дуже багато людей, ваш жест, коли ви російського спортсмена накрили українським прапором і так щиро обіймалися, раділи один за одного, викликав таку хвилю обурення. Ваш коментар щодо цього, як ви вважаєте, справедливо було? Просто люди, вони бачать картинку, що відбувається, але вони не розуміють всієї суті відбувається, тому що, опять же, всі спортсмени – це огромна велика сім'я. Зі всіми спортсменами, які тренуються вместе зі мною, я їх знаю з маленького возраста. Це всі мої друзі хороші. Потім ми друг друга підтримуємо постійно. Вид спорту такой травмоопасный, поэтому все переживаем друг за друга, мы все друзья, товарищи, поэтому я искренне был рад, что он, Илья, он занял третье место, я тоже этому порадовался искренне, и я его поздравил. Да, в тот момент у меня был в руках флаг, я ж не мог его выкинуть куда-нибудь. Поэтому так получилось, что я его обнимал и накрыл флагом. То есть, и опять же, это были такие вот эмоции, то есть я себя не контролировал. Я просто его поздравил. Вот это вот были мои эмоции. А никакой там политики, политических каких-то жестов я не преследовал абсолютно. Це спорт, це дружність спортивна.
Я зрозуміла. Таке запитання. Ваша перемога взагалі стала сенсацією. Чи були вже, ну, як я розумію, і до цього були пропозиції змінити громадянство? Зараз побільшало їх? Нет, сейчас никто меня никуда не зовет, ну и это бессмысленно однозначно. Давно, конечно же, звали, да, еще до событий наших в Украине, звали перейти в Россию, но, опять же, это такой шаг очень серьезный, потому что 2 года пропустить надо. Я хорошо тогда подумал, взвесил все за и против, потому что, переехав в другую страну, ты, ну, чужой человек. То есть, да, работать, ну, то есть, тренироваться ты можешь, показывать результаты, но все равно это ты там чужой. Дома ты свой, и за тебя радуются, как за своего, за все твои победы и достижения радуются, как за всего, и это вдвойне приятно, а не просто получать какую-то материальную выгоду. До речі, про радість, про щастя і привітання. За останні 2 дні, чи, можливо, 3 дні, вас привітали вже всі, хто міг. Обласна адміністрація викликала вас, вітали вас, навіть президент вже привітав. Взагалі, а з керівництвом, з правовладними органами, з президентом розмовляли щодо фристайлу, розвитку фристайлу в Україні? Ну, с некоторыми разговаривали, с некоторыми не получилось, потому что встречи такие короткие, они проходили в основном, это поздравить, обговорить ощущения, вот. То есть 2 темы, а уже непосредственно там про нужды нашего вида спорта мы больше разговаривали уже с представителями министерства и нашей областной администрации. Да. А министерство что каже? Будуть вкладати нарешті кошти, якось буде розвиватися ваш вид спорту, тобто спортивна акробатика? Ну, поки що це тільки розмови, що це треба робити. Будемо сподіватися, що ми в найближче час побачимо якісь вже дії в цю сторону, тому що однозначно це треба робити, щоб розвивати спорт. Невозможно готувати висококласних спортсменів без баз на Україні. Тобто в нас на Україні взагалі немає баз для фристайлу, для тренування? Да, на даний момент нету нигде. Сейчас федерація делає все возможное для того, щоб зробити зимню базу в Тернополі. Да. Летней у нас тоже, к сожалению, нету нигде. Была у нас в Николаеве, единственная на тот момент в СССР горка, с нее очень много чемпионов вышло. І в тому числі і ви починали там тренуватися. Ну, можливо, все ж таки, в нас є прекрасна база, в нас є спортсмени, в нас є тренери, в нас є вже власний олімпійський чемпіон. Можливо, все ж таки, ну, на вашу думку, обласна адміністрація все ж таки зверне увагу і вкладе кошти у розвиток вашого виду спорту. Я дуже сподіваюся, що так пройде, але я думаю, що це задача не тільки областных властей, потому что, ну, это очень тяжело, мне кажется, за счет ресурсов города, области сделать такой комплекс, олимпийский комплекс, потому что это олимпийский вид спорта и готовятся будут будущие олимпийцы. Поэтому можно сказать, что это будет олимпийский комплекс. Мне кажется, что государство тоже должно приложить к этому максимум усилий. Тобто того, що було ще в 88-му, коли тільки відкрили базу «Спартак», того вже замало, потрібно ще щось, так? Звісно, будь-який вид спорту розвивається. Ця база у нас в Ніколаєві, мало того, що вона вже аварійна, плюс вона устаревша, там вже градуси не ті трамплінів, тобто тренуватися там, навіть якщо її просто взяти і відновити, ну, тренироваться там смогут только разве что начинающие детки. Спортсмены-профессионалы высокого уровня там тренироваться не смогут. А взагалі за останній час, де ви тренувалися? В яких країнах бували, де тренувалися? І якщо не секрет, хто давав кошти на ваші тренування за кордоном? Тренируємося ми в основному літом на літніх трамплінах, це в Швейцарії, в Белоруссии, в Минске, потому что они тоже построили свой первый уникальный крытый трамплин. Да, поэтому мы туда приезжаем перед зимой тренироваться, это очень удобно.
потому что у нас короткий промежуток между водной подготовкой и зимней. Поэтому мы к ним тоже ездим. А зимой мы ездим тренироваться, первый сбор у нас в Финляндии. Мы там начинаем вкатывание, так называемое, и прыжки уже на снег переносим. А следующие у нас уже начинаются соревнования, и мы ездим по разным странам уже по этапам Кубка мира. А кто дает кошты? А деньги выделяет министерство. Так как я в сборной официальной, на сборную выделяет государство. Міністерство спорту. А на вашу думку, не дешевше було б створити базу нас на Україні, щоб всі спортсмени могли тут тренуватися? Я не знаю, наскільки це було б дешевше, але мені кажется, це буде раціонально, тому що навіть виїжджає, ну, пускай виділяється достатньо грошей, щоб можна було поїхати тренуватися куди-то в ту же Швейцарію, але ми приїжджаємо на збори, і, допустим, якщо у нас є 24 дня, я должен ці 24 дня використовувати по максимуму, а це тяжело. То есть у меня нет возможности взять дополнительный выходной, если он мне требуется. То есть, ну, это очень тяжело. На сборах тренироваться тяжело. Легче тренироваться дома, в своей базе. На своей базе. Если мне нужно, я тренируюсь больше. Мне не нужно, я отдыхаю больше. То есть это тоже немаловажный фактор. На вашу думку, якщо взагалі зробити ремонт, відремонтувати базу «Спартака», чи підуть маленькі миколаївці туди тренуватися і займатися саме фристайлом? Я думаю, звісно ж, підуть. Так же, як і мені в своє время було цікаво, я також уверен, що і некоторим дітям теж буде цікаво зайнятися таким видом спорту. Тим більше, якщо ми зробимо цю базу, вона ж предназначена буде не тільки для акробатів. Во фристайлі є багато дисциплін. Це зараз дуже молодіжне і популярне, це слоупстайл. Що це? Слопстайл – це спуск по спеціально підготовленій трасі, на якій знаходяться рейли, так називаємо, перили, де скользять на лижах, і всі можливі трампліни, з яких теж робляться трюки. Але у нас в акробатиці трюки робляться класичні, там робляться так називаємо ньюскульні трюки, це немножечко другая техніка. І це теж молодий вид спорту, але він дуже сильно розвивається. Поэтому, дуже популярним стає. Да, у нас є починаючі ентузіасти в Ровно. Да, создали групу і тренують дітей. І от якщо б була б база така, вони б теж змогли б приїжджати к нам сюди, оттачувати своє майстерство, трюки свої тренувати і потім вже в дальнейшем виступати на міжнародних соревнованиях. Повертаючись до бази «Спартак», я пропоную вам і нашим телеглядачам подивитися невеликий відеоматеріал про те, якою вона була і якою вона зараз є. Прошу. Україна отримала олімпійське золото. Фристайліст з Миколаєва Олександр Абраменко виборов для країни першу золоту медаль Олімпійських ігор 2018 року у Пхьончхані. Така новина облетіла усі ЗМІ, заполонила соцмережі. І, звичайно, користувачі миттю кинулися вітати переможця. Та услід за цим почали постати страшні фото трампліну, на якому Олександр колись відпрацьовував елементи лижної акробатики. І я поїхала роздивитися ту гірку. Те, що побачила, неприємно вражає. Отже, де знайти трамплін? Він знаходиться на березі Бузького лиману, поруч зі старим яхт-клубом, в районі бази «Спартак». Побачили груду іржавого металу та цегли? Це і є та єдина вишка для фристайлу в Україні, на якій можна було тренуватися як взимку, так і влітку. Зараз її стан, ну ви і самі бачите. Ольга Волкова, бронзова призерка чемпіонату світу з фристайлу, теж тренувалася тут. Вона досі пам'ятає, де чия була кімната і як вони були облаштовані. І з сумом в очах тепер дивиться на те, що лишилося від її спортивного дитинства. От тут хранилась частина обладнання, покриття на трамплін, ну, дві кімнати вот это були виділені. Ну, такое, звісно, на серце тоскливо зараз. Тут мальчики старші у нас жили завжди. Здесь ми, дівчатки. Тут навіть поли поснімали, кошмар какой-то. Здесь стояли, ну, дві кровати, іноді три. Поміщалось тут і три кровати, стол. Вот, обої ми тут клеїли. Ну, в общем, уют создавали.
Здесь мальчики жили, младшие. Кстати, здесь Саша Абраменко жил в этой комнате. В один прекрасный день я увидела, что тут вообще происходит, что тут все разобрано, все развалено. То есть было нормально. Потом я начала ездить на сборы соревнований. В какой-то момент приехала, посмотрела, тут уже все. Офіційно перший і єдиний в Україні трамплін для виконання акробатичних стрибків у воду з'явився у Миколаєві у 88-му році минулого століття. Тоді побудувати таку конструкцію було не так і складно. Тут почали тренувати дітей, проводили змагання. Велика заслуга в цьому заслуженого тренера України Віталія Шведова. Він був ініціатором цієї модної новинки світового рівня. Всіма силами намагався утримати вишку у належному стані, але ентузіазму однієї людини не вистачало. Журналіст Анатолій Білоножко добре знав усіх спортсменів-початківців, стежив за їх невдачами і перемогами. Загалом у нас, знаєте, на цьому трампліні перебувало стільки видатних і знаменитих спортсменів. І Олімпіада, оця зимова, все-таки має якийсь миколаївський відтінок, тому що, крім Олександра Абраменка, там тренером, старшим тренером збірної України Максим Нескоромний, миколаївець, який теж тут стрибав з цього трампліну, плюс олімпійська чемпіонка, яка зараз захищає честь Білорусі, Алла Цупер, вона теж тренувалася на цьому трампліні. Отже, ваша особиста думка, от поки на хвилі цієї вашої перемоги великого олімпійського золота, що маємо ми зробити? Як, можливо, місцева влада має розпорядитися базою «Спартак»? Восстановить, конечно же, это все хорошо, но лучше сделать современную базу, то есть ее надо расширять, сделать, чтобы много людей могло туда приезжать, не только акробатика, но и слоупстайл, и могул мог бы оттачивать свои трюки. Поэтому я считаю, что нужно просто по аналогам всемирных построить новый комплекс, современный, со современными трамплинами, с бассейном, с подушкой воздушной. Тобто навколо цього, можливо, навіть? Я не знаю, как это, но я думаю, что нужно все-таки строить современный, а не восстанавливать. І взагалі це, мабуть, все ж таки і приверне увагу до Миколаєва і спортивної спільноти, і для туристів буде дуже цікаво, ну, як я розумію. Звісно, тому що на сучасному трампліні вже можна приглашати к себе спортсменів з усіх уголків країни, а може бути, хтось приїде і з інших країн. Тому що це ще й економічно вигідно. Звісно, тому що їздити, допустимо, куди-то там в Швейцарію, це дуже дорого. Да, и на таких современных трамплинах, вот, допустим, в Америке проходят показатель, каждую неделю проходит показательное шоу. То есть вот так вот, да. И людям очень нравится, они приходят посмотреть. Это очень зрелищно смотрится. Тобто ще й туристів запрошую, так. Я зрозуміла. І останнє запитання на сьогодні. Взагалі, як ви особисто будете сприяти, щоб все ж таки щось зробилося і якось в Україні почав розвиватися фрістайл і тренувальні бази для цього? Ну, я надіюсь, що, якщо, звісно, мене будуть спрашувати о чому-то, я зі своєї точки зрення розкажу все, як що должно бути. Я надіюсь, мене будуть спрашувати. Ну, маємо надію на це, так. Поэтому я сделаю тоже со своей стороны все возможное, чтобы у нас была по итогу современная олимпийская база по подготовке спортсменов-олимпийцев. Ну що ж, я вам дякую, що сьогодні ви завітали до нас, що знайшли час. Всі співробітники нашого телеканалу, ще раз вітаємо вас із золотом, єдиним українським золотом на всій Олімпіаді. Ну що, маємо надію, що все ж таки «Спартак» буде розвиватися і взагалі фристайл в Україні. Ви станете першим, але не єдиним нашим олімпійським чемпіоном. Я теж дуже сподіваюся. Спасибо. Все, дякую вам. А я прощаюся з вами, шановні глядачі. Гарного вечора. З нами сьогодні був Олександр Абраменко, олімпійський чемпіон, єдиний український олімпійський чемпіон. Вдалого вечора, вдалих вихідних.
На все добре.